Шановні депутати, слово надається народному депутату Олегу Ляшко. Прошу. Ляшко, да. Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановний Володимир Васильович, шановні колеги, знаєте, от здавалось би, питання не надзвичайно важливе для країни, надання статусу обласного центру, обласного значення місту Чортків, але його обговорення показує дуже, на жаль, небезпечні тенденції, які є в нашій країні. Це намагання, здавалось би, навіть по таких питаннях розколювати країну. Мені здається, це велика помилка. Наш парламент, ми тут різні люди, ми представляємо різні політичні погляди, але я думаю, що більшість людей, присутніх в цьому парламенті, вони думають про Україну і дбають про її майбутнє. Так от Україна буде сильною країною тоді, коли ми будемо разом. Бо коли ми з вами гриземося чи за Чортків, чи ще за щось, від цього радіють тільки наші вороги. І тому я думаю, що не треба колоти країну ні на схід, ні на захід, а треба брати і робити те, що в інтересах всієї країни. Адже і в Чорткові, і в Чернігові, і на Донбасі, і в Білокуракіно, і в Святогорську, і скрізь на світі живуть українці, люди, які нас сюди обрали для того, щоб ми піднімали Україну з колін. І я буду голосувати за цей проєкт рішення, за надання статусу обласного значення місту Чортків, але я хотів би сказати, що ті з виступаючих, хто каже про те, що надання цього статусу дасть шанс вижити, розвиватися цьому місту, з одного боку вони праві, а з іншого не зовсім. Бо насправді і Чортків, і вся Україна буде розвиватися і виживуть за однієї умови, коли ми радикально змінимо економічну політику в державі, коли ми радикально змінимо політичну політику в державі. Хіба від того, що Чортків буде навіть обласним центром, давайте ми його зробимо, хіба там людям добавляться пенсії, хіба там соціальний захист підніметься? Да ні, до тих пір, поки в Києві сидітиме уряд Азарова, поки ми будемо мати отаку владу, яку мали всі останні 20 років, яка дбала лише за себе, а не за інтереси громадян, до тих пір нічого в країні не буде. Тому Радикальна партія пропонує радикальні політичні зміни. Це ліквідація районних адміністрацій, це ліквідація обласних адміністрацій для того, щоб відновити промислове сільськогосподарське виробництво і в Чорткові, і в інших містах і селах України. Ми маємо радикально знижувати податки, здешевлювати кредити, дерегуляція економіки, скорочення чисельності чиновницького апарату, ліквідація всяких дозвільних процедур, які тягнуть за собою корупцію. І тоді відновиться і виробництво, і промисловість, і сільське господарство, і в Чорткові, і по всій Україні. Ось що ми маємо робити. Радикальні політичні, економічні зміни в житті нашої країни. Лише це врятує Україну і підніме її з колін. Дякую.